Сьогодні у випуску: до шторму готові. Негода, від якої потерпають українські міста, не повинна завдати великої шкоди Львову. Ось такий дощ, а можливо трішки більший. Та буревію цього місяця у Львові не повинно бути, принаймні це говорять синоптики. А от комунальники готові до всього. Дощоприймачі почистили, сухі дерева зрізали. А у резервному фонді забезпечені кошти на ліквідацію наслідків. Наукова стала вущою. Через заміну тепломережі на 2 дні рух транспортною магістраллю обмежили. Перекрили одну смугу руху у перехрестя вулиць Наукова-Тролейбусна. Тут ремонтують аварійну тепломережу. Новий притулок для тварин будуватимуть у Львові. Міська рада знайшла землю і гроші. На місці ось цих чагарників, окрім власне притулку, має з'явитися ветеринарна аптека, зоомагазин, крематорій та навіть готель для тварин. Аби реалізувати проект, знадобиться від 2 до 3 років. Вітаю, в ефірі наш репортер. Новини вівторка, 17 липня. До негоди готові. Буревію, шквалів чи граду синоптики у Львові найближчим часом не прогнозують. Та зважаючи на стихійні лиха, які прийшлися днями в Одесі, Луцьку та сусідній Польщі, львівські комунальники вичистили усі дощоприймачі, зрізали аварійні дерева. Міська рада передбачила кошти на ліквідацію наслідків у резервному фонді. Чи варто боятись великої води та вітряного шквалу львів'янам, дізнавались наші журналісти. Одеса у воді, підтоплені будинки, обірвані електромережі, викорчувані вітром дерева. Стихія пронеслася і Луцьком. А у Польщі цього тижня пронісся смерч. Десятки сімей залишились без даху над головою. У Львові буревій востаннє так безжалісно господарював у 2008-му. Рекламні щити трощили автівки, на трасах перевертало автобуси, з будинків падала ліпнина. Не одне дерево на проспекті Свободи вирвало з корінням. Після цього, кажуть в ЛКП «Зелений Львів», до стихії готуються впродовж року. Перш за все, активно обрізають зайві гілки на деревах. На цьому дереві це тут розріджена крона, щоб вітер під час буревії міг продути його і, не завдаючи великої парусності, щоб дерево не зламалося чи не викорчувалося. Якщо набрати на прикладі цього каштану, в нього є він такий великий, має таку парусність доволі велику. Треба чуть-чуть розрядити, щоб більш вітер продув. Тоді можна сказати, що дерево є безпечним. І ще також зважається на сухі гілки. У попередні роки під час буревії вплавали всі вулиці у центрі. Дощоприймачі не встигали приймати стільки води. І знову ж таки, негода попередніх років навчила комунальників готувати сани влітку. Вже у травні 1764 дощоприймачів у центрі прочистили. Та сподіватись на них – це лише півсправи. Чимало залежить і від львівської Полтви. Полтва більше не сприймає. Полтву не розширить. Вона не сприймає. От в районі Саксаганського, так, тут всі потоки води, так, і буває таке, що викидають кришки, люки вверх. Тобто Полтва більше не може прийняти, як вона може прийняти. Підготували про всяк випадок у міському бюджеті і гроші на ліквідацію наслідків природних стихій. Скажімо, в минулому році ми на такі речі витратили з резервного фонду 2 мільйони 200. То, судячи з такої практики, ми на цей рік збільшили до 11 мільйонів. І в нас ці гроші, це не гроші, а право втрачати такі гроші, ми маємо. Тобто, не дай Бог, щось станеться, звичайно, що такі гроші будуть направлені на усунення стихійних лих. Та у гідрометцентрі на синоптичних картах загрози у липні не бачать. Кажуть, цього місяця не випала й норма дощів. Однак ще півліта попереду. Тому можна очікувати ще до кінця липня і місцями сильні дощі, і під час активної грозової діяльності, випадіння граду. Все можливо, бо літо триває. Христина Гаврилів-Олегкухар, наш репортер. Пожежа на Погулянці. Вчора увечері загорілась двоповерхова цегляна будівля на території колишнього винзаводу. Пожежу гасили майже 40 рятувальників. Попри те, що на території підприємства були пожежні водойми, вода у них швидко закінчилась. Відтак пожежникам довелось водночас і гасити вогонь, і прокладати магістральну лінію до найближчого озера. До півночі пожежу вдалося повністю ліквідувати. Травмованих і загиблих немає. Причину загоряння і розмір збитків наразі з'ясовують фахівці. Європейський суд із прав людини повернувся до розгляду справ потерпілих у Скнилівській трагедії. Кілька років тому понад 120 осіб звернулися до Європейського суду із скаргами на те, що Україна порушила право своїх громадян на життя та неналежно розслідувала обставини смерті загиблих. 27 липня минають 10-ті роковини Скнилівської трагедії.
у якій загинуло 77 людей, з яких 28 були дітьми, а травмувалися понад 200 осіб. Після авіакатастрофи держава обіцяла потерпілим компенсацію, а головне – справедливе покарання осіб, причетних до трагедії. Однак, за словами потерпілих, левова частка обіцянок досі залишається невиконаною. Держава не повністю поновила права потерпілих, а присуджені компенсації моральної шкоди жалюгідні. Із 10 підсудних 5 виправдали, решта потрапила під амністію. Захисники потерпілих не сумніваються, що Європейський суд найближчим часом все ж визнає порушення Україною прав потерпілих родин і відновить, бодай, частково справедливість. Втім, як показує досвід, Україна вкрай рідко виконує такі рішення. Зі всього масиву рішень Європейського суду з прав людини, які він виніс проти України, практично жодне не є виконане в повному обсязі. Держава виплачує матеріальні компенсації, але от щодо вжиття заходів з метою унеможливлення аналогічних порушень в майбутньому, нічого практично не робить. Зараз за підсумками 10 років ми можемо підсумувати, що чим далі ми відсувалися від трагедії, тим перелік осіб, які обвинувачувалися в цій авіакатастрофі, невпинно скорочувався. Новий дім для тварин. Міські депутати виділили земельну ділянку та 700 тисяч гривень на проект нового притулку для бездомних тварин. Територія майже 4 гектари розташована у промисловій зоні Нарясне-1. Наразі назвати точну суму витрат у міському управлінні житлового господарства не змогли, однак зазначили, що схожий проект у Польщі коштував 73 мільйони гривень. На місці ось цих чагарників, окрім власне притулку, має з'явитися ветеринарна аптека, зоомагазин, крематорій та навіть готель для тварин. Аби реалізувати проект, знадобиться від 2 до 3 років. У притулку одночасно зможуть перебувати 500 собак та 100 котів. Їх обслуговуватимуть 1,5 десятка працівників. Ми маємо лист підтримку від нашого Міністерства екології, яке чітко оголосило про те, що воно буде фінансувати такі роботи. Плануємо залучати грантові кошти або кошти від іноземних спонсорів, які будуть безкоштовні, безповоротні. У Львові, розповідають ветеринари, зараз близько 7 тисяч бездомних тварин. Завдяки новому притулку, переконані, це число можна значно скоротити. Спійманих псів привозитимуть сюди і стерилізовуватимуть. Навіть якщо чотирилапим не вдасться знайти нових господарів, то далі вони вже не зможуть розмножуватись. Це буде якісно нове на кілька шабелів. Якісно нове, скажімо, не скажемо, то що ноу-хау, якісно новий крок вперед. Це якісно дуже, дуже крупний, серйозний крок вперед. Також, зазначають захисники тварин, великий притулок вбереже бездомних собак від отрути. За цей рік у Львові лише зафіксованих 250 вбитих тварин. Навіть були випадки, що боялися звертатися в міліцію, бо думали, що причетна до потруєнь влада. Ну, скажімо так, причетність влади до потруєння – це є версія. Я от на протязі року тільки про те і думаю, чи хто труїть, як то все виявити. А допоки новий заклад лише в планах, тварин без господарів приймають у притулку Милосердя, що у Брюховичах. Територія розрахована на 100 чотирилапих. Зараз тут живуть 240. Працівники притулку не вірять у обіцянки влади. Переконані, більшість собак, які потраплятимуть до нового притулку, будуть ліквідовувати. 7 днів чи місяць вона буде в притулку, в дуже добрих умовах, то безперечно. Але потім, якщо вона господарі не знайде, то вона буде присиплятися. А по нашому опиту, за місяць дуже тяжко знайти господаря, такий звичайний дворняжці. Керівник притулку дивується, коли чує про суми, які мають витратити на новий заклад. Каже, зараз не може випросити грошей навіть на їжу для тварин. Наразі постачальникам харчів вже заборгували близько 10 тисяч гривень. Левкостек, Роман Миленький, наш репортер. Ремонтують аварійну тепломережу. На 2 дні, вівторок і середу, одну із смуг вулиці Наукової поблизу перехрестя з вулицею Тролейбусною перекрили для руху транспорту. Працівники Львівтепленерго замінюють там 100 метрів зношеної труби, які вже понад 30 років. Перекривати вулицю довелось тому, що поворот теплотраси розташований саме під дорогою. Якщо б його там не було, то трубу просто б витягнули з-під шляху і замінили на нову. Вже у середу, після 10-ї години вечора, рух транспорту по вулиці Науковій мають відновити. В даній ситуації необхідно було знімати асфальтне покриття, відкривати і демонтувати. Тепер зараз будемо повністю нову заміняти.
12 компаній хочуть обладнати львівські маршрутки системою навігації. GPS за власні кошти купуватимуть фірми-перевізники. Вони обрали 3 компанії. Зараз ті облаштовують маршрутки та автобуси різних напрямків тестовими приладами. Упродовж тижня системи навігації випробовуватимуть. А 30 липня визначиться із компанією, яка облаштує маршрутки, і з коштами, які доведеться заплатити, аби знати, чи не змінюють водії маршрутів і чи вчасно автобуси прибувають на відповідні зупинки. У нас є центр керування рухом в місті. Ми хочемо бачити абсолютно всі маршрути в цьому центрі керування руху з прив'язкою до маршруту, до номера транспортного засобу, до водія, до його контакту. Грабіж під вікнами міліції. Правоохоронці за 15 хвилин затримали 2 зловмисників, які пізно ввечері скоїли грабунок біля приміщення міського управління міліції. Нахаби не встигли оговтатись, яких оперативно затримали. Сьогодні грабіжники каються та розповідають про усі свої злощасні витівки. Пані Тетяна того вечора поверталась додому. Коли проходила повз будівлю міліції, на неї раптово напав молодик. Зірвав золотий ланцюжок та стрімголов кинувся навтьоки. Жінка з переляку почала галасувати та кликати на допомогу. Я закричала, і хлопці чергові зреагували дуже швидко. Так приємно, що наша міліція нас береже. Майор Гавенко цього дня саме заступив на чергування. Оперативний черговий міського управління, майор міліції Гавенко слухає. У кімнату відпочинку майор зайшов одягнути кітель, аж раптом з вікна почув жіночий крик. На допомогу вибіг, не вагаючись. На місці цієї жінки могла бути, ви могли бути моя дружина, моя дочка, моя мати, так що затримали грабіжника, доставили. З дружини Ярослава Гавенка і справді свого часу зірвали на вулиці ланцюжок. Тому пограбованій жінці може лише поспівчувати. Дуже схвильована була, перестрашена. Вона не вижидала, її поцарапали. І неприємно, стривожена була. Крик, вона каже, я би готова йому видати, щоб він так не поступав. Першого зловмисника затримали за метрів 100 від управління. Іншого перехопили вже на вокзалі. Я пішов вниз, а він цепочка впала на землю, він розвернувся і почав бігти в протилежну сторону. Після чого його затримали працівники міліції. Я також пішов по Степана Бандера у ВАР, зайшов на головний вокзал. І звідти мене також забрали працівники міліції. Затримані не місцеві. Приїхали з навколишніх сіл до Львова, аби заробити легку копійку. До пограбунків готувались ретельно. Цього дня їм не поталанило, бо погано орієнтувалися у місті. Мені Ігор дав газовий балончик ТН-4. Каже, тримай на всякий випадок, якщо буде кипіш ватий чи щось, треба пшикай і зривай і втікай. Я кажу, то добре, ми гуляли по Львові, так якби шукали жертву, так по нашій мові сказати. Не знали, що там ця міліція є. Правоохоронці подивовані. Такого нахабства, щоб грабували під вікнами міліції, не траплялось. Тепер шанувальники золотих ланцюжків розповідають про свої минулі походеньки. 2 дні тому вони грабували біля пам'ятника Шевченкові та в районі залізничного вокзалу. Прохання до мешканців і до гостей нашого міста, якщо їм відомо про такі випадки, або вони стали жертвою тих людей, які скоюють такі злочини, прохання звертатися до міліції. Чому? Тому що є на сьогоднішній день інформація безпосередньо по цим затриманим громадянам, що вони скоїли ряд з таких аналогічних злочинів. На жаль, потерпілі до міліції не зверталися. Тепер гастролери за ґратами та мають вдосталь часу, аби вивчити мапу Львова. Володимир Моїсеєв, Ірина Ващишин, наш репортер. Зросли пенсії для колишніх військовослужбовців. Щоправда, цього місяця виплати збільшаться лише на 10%, а до кінця року за вислугу військові щомісяця отримуватимуть на 650 гривень більше. Пенсія відставників інвалідів також зросте на 755 гривень. Як нова пенсія змінить життя українських ветеранів, дивіться далі у сюжеті. Олександр Соловйов воював в Афганістані. У цьому маленькому будинку в Боярці живе з дружиною, дітьми і внуками. Пенсії вистачає лише На сигарети, на квартплату, а інше заробляємо самі. Борис Жарких – теж афганець, десантник. Служив в легендарній ДШБ першого потоку, що билися в самому початку війни. Однак поки що за це держава належно не віддячує.
Перерахунок був колись. Я в ці маленькі суми не вникав. І взагалі згадую про пенсію тільки тоді, коли вона приходить. Дмитро Гусак – молодший за своїх колег, але і йому довелось повоювати, коли військові дії перекинулись на територію СРСР. Воював на Нагірному Карабасі, відновлював порядок в Азербайджані. Борг батьківщині звик тільки віддавати. Тому підвищення пенсії з липня стало для нього приємним сюрпризом. Їхав в машині, слухав по радіо, що... Їхав у машині. Почув про те, що з липня пенсії підвищили. Здивувався, бо на руки отримав звичайну суму. Почав розбиратись, обзвонювати друзів і дізнався, що надбавки виплатять у серпні. Підвищувати пенсії відставникам в Україні будуть в три етапи. З липня їм додали 10%, ще 10% додадуть з вересня. І ще стільки ж до Нового року. Коли платять більше, це завжди добре, особливо для неробочого пенсіонера. Такого підвищення відставники дочекались вперше за роки незалежності. Дивіться наші новини також в інтернеті за адресою lviv24.com. А якщо маєте цікаву інформацію, телефонуйте за номером 297-7775. Далі ще про економіку, культуру і спорт. Мені час прощатись. На все добре, щастиво. Духовне та фізичне зцілення, мир і спокій душі – це те, що люди просять під час прощі до святих місць. До Зарваниці, що на Тернопіллі, прочани їздять щороку, ще з початку 90-х. Відтоді, коли греко-католицька церква вийшла з підпілля. В Зарваниці є чудотворна ікона Матері Божої Зарваницької, яка об'явилася монахові ще в 13 столітті. І від того часу відбуваються такі молитовні зібрання, молитовні прощі, дає джерело святе, люди п'ють священну воду, черпають, духовно збагачують. Цьогоріч прочан зі Львова, які зголосилися поїхати до Зарваниці, рекордна кількість. Загалом близько 30 автобусів. Це понад 1500 вірян. Я давно хотіла їхати на прощу до Тернопільського області, так і вагалася, але так... Бог дав, що нам маємо нашого спонсора львівського, дав нам автобуси безплатно, безкоштовно. Ну, і ми вирішили поїхати. Міста, і треба їхати туди, молитися, просити Бога, в Матір Божої, щоб дав волю нам, щоб дав нам здоров'я, щоб з'єднання України були, щоб мова наша була, щоб не цуралися своєї української мови. Допоміг організувати безкоштовний транспорт для прочан депутат Львівської обласної ради Ярослав Дубневич. Зволікаєте з оплатою комунпослуг, тоді вони йдуть до вас. 500 гривень боргу – достатньо, аби зостатися без газу. По 3-4 бригади «Львівгазу» з ось таких кремезних чоловіків працюють з боржниками щодня від початку липня. Перш ніж відрізати від газу, абонентам надсилають рекомендовані листи і повідомляють про їхні протерміновані хвости у платіжках. Ті ж, хто і далі закриває на все очі, рано чи пізно дочекається непроханих гостей. Ми закриваємо газ, у вас борг 904 гривні. Ми заплатимо це. Є можливість, зараз у нас є касовий апарат, прошу заплатити зараз. Зараз, а якщо завтра? Або сьогодні? Тоді ми відкриємо газ. Або сьогодні. Зазвичай, зізнаються газовики, ці відмовки ні до чого не призводять. Тож за день-два на газову трубу боржника таки ставлять заглушку. Перекрили кран, поставили копру, то в нас так називається. Захисний пристрій, щоб людина не могла відкрити з того боку кран повернути. Все. За повторне під'єднання доведеться заплатити в середньому 60 гривень. Якщо ж трубу заварюють, то абоненту треба готувати вдвічі більшу суму. Старші люди падають тобі перед брамою і каже, у мене зараз буде інсульт, і ви будете винуваті. Тобто, хоч сама знаю, що це її вина, ми не приїхали. Чомусь ми до тих сусідів не приїхали, чи до сусідів нижче поверху. Ми не приїжджаємо, приїжджаємо по їхній вині. На Львівгазі навіть ввели додаткову послугу для боржників. Кожна бригада має із собою мобільний касовий апарат, тож сплатити борг можна на місці. Переважно пенсіонери, яким важко ходити, які бувають більшість вдома, там інваліди. Від початку липня каральні бригади «Львівгазу» відімкнули вже понад 200 помешкань. Вони не доплатили «Львівгазу» більше мільйона гривень. Загалом дамоклів меч відключення від газопостачання висить на тисячі городян. Найбільше зволікають львів'яни з оплатою комунпослуг влітку, в сезон відпусток та після свят, на початку року. Та як засвідчує практика, відключення діє на боржників блискавично. Віталій Кубліков, Роман Миленький, наш репортер для програми «Економіка». We'll be right back.
Вам готують емоції у подарунок. У галереї «Зелена канапа» вперше виставляється молода львівська художниця Лілія Студницька. Виставка є творчим дебютом художниці, дизайнера-модельєра за фахом. До того були колективні виставки у різних галереях Львова. Для художника дуже важливо, якою буде перша оцінка публіки. Від цього залежить, бути йому чи не бути. Тому на першій виставці емоції переповнюють Лілію Студницьку. Ой, це дуже приємні відчуття, насправді. Звичайно, є трошки хвилювання, але нічого. Переборола страх і вже пояснює, чому обрала саме такий стиль і барви. Позитивна авторка і позитивом віє від її полотен. Мені говорили, попробуй зробити такий, як львівський живопис, такий темний, болотяний, отакий, такого плану, стримані кольори. Але я щось так собі прикинула, що для чого? Стільки існує таких художників, які малюють такі все в стриманій гамі. Навпаки, в нас бракує цього позитиву, того всього. Треба енергії, емоції передати, щоб люди дивилися і якось раділи від того всього. Радіє життю у кожній картині, емоційно сприймаючи природу. У її роботах уже тепер помітно власний стиль, кажуть критики. В музиці там є 7 нот, з них кожен складає іншу мелодію. Так само тут є ніби ті самі кольори, але кожен по-своєму і свої зображення робить з тих кольорів, і свій стиль, і свій почерк, і своє власне я, і це завжди дуже цікаво відкривати. Її творчість щойно відкривають для себе львів'яни. Від їхньої оцінки залежатиме мистецька доля Лілії Студницької. Марічка Крижанівська, Олег Кухар, наш репортер для програми «Культура». Новини спорту представляє «Аквапарк Пляж». Найкраще місце для активних розваг та яскравого літнього відпочинку. «Аквапарк Пляж». Наш спорт, до вашої уваги, вітаю! Генеральна репетиція. Найсильніші тенісисти України розпочали підготовку до Олімпіади. Члени національної збірної приїхали до Жовкви, аби у найкращих залах і відпочити, і потренуватись. Як умільці ганяють один одного довкола тенісного столу, бачила Ірина Шубінець. Місто Жовква на Львівщині приймає найсильніших тенісистів з усієї України. Адже саме сюди члени національної збірної з настільного тенісу приїхали, аби тренуватися перед 30-ми Олімпійськими іграми. На навчально-тренувальних зборах, що триватимуть понад 2 тижні, спортсмени матимуть змогу підготуватися і фізично, і морально. Щодня збірники мають щонайменше 3 тренування. По декілька годин разом із спаринг-партнерами відпрацьовують те, що здобували роками. Стиль гри вже відпрацьований, і зараз більше технічних таких вправ відпрацьовуємо на техніку, тому що вже чим ближче до Олімпіади, тим більше нагрузка зменшена і відпрацьовуємо більш такі точніші елементи. Змінювати тактику гри та опановувати нову техніку напередодні серйозних змагань спортсмени не наважуються. Ставку роблять на те, що завжди добре вдавалось та спрацьовувало. Однак Тетяна Біленко, аби забивати очко першим-другим топсом, таки вирішила подивувати. Мій стиль трошки відрізняється від нападаючих. Моя гра завжди більше базується на прийомах. Але оскільки захист без нападу є неможливим, тому перед Олімпіадою також відпрацьовую елементи атаки. А щоб знати суперника в обличчя, українці переглядають відеогри своїх суперників. Наразі найсильнішими тенісистами у світі є азіатські спортсмени. Бути на рівні із ними наші збірники мають усі шанси. Для них створюються усі умови, щоб у них були спаринг-партнери, які будуть їм допомагати готуватись до ігор, тому що вдома зробити це майже нереально. Окрім того, хороший відпочинок та харчування. І коли буде ось цей симбіоз і ще й посилені тренування, тоді цей шлях до перемоги. Серед 5 найсильніших українських тенісистів є і наш львівський вихованець Олександр Дідух. Перед Олімпіадою хлопець налаштований рішуче. Жодних хвилювань, лише відпочинок та віра у перемогу. Я думаю, що насамперед треба менше думати про ту Олімпіаду, щоб воно не мішало. Відкинути ті всі переживання, менше думати, робити так, як завжди. Тренуватися у Жовкві збірники будуть до 24 липня, а вже наступного дня полетять до Лондона. Ірина Шубінець, Олег Кухар, наш спорт.
Підписав новий контракт і поїхав в Італію. Не встигло засохнути чорнило на новому 4-річному контракті між Карпатами та Даніло Аваларом, як бразильського універсала відправили в оренду в Кальярі. По завершенню річної угоди клуб серії А має право викупити 23-річного гравця. У зелено-білій формі Карпат Авалар провів 37 матчів та забив 3 м'ячі. Рік тому він уже пробував свої сили у неукраїнському клубі. Проте тоді йому не вдалося закріпитись у складі німецького Шальке. Ймовірно, що покине Левів і інший бразил. Ерік ось уже місяць, як не з'являється на тренувальній базі клубу. Представники футболіста повідомили Карпати, що той розірвав контракт. Львівська сторона такий крок розцінила як грубе порушення умов угоди. А от канікули – час активного відпочинку. Для соціально незабезпечених дітей «Самопоміч» відкриває безкоштовні спортивні секції. Двічі на тиждень дівчатка від 5 до 10 років займаються танцями та знайомляться з культурою Сходу. Організатори планують відкрити безкоштовні секції до кінця літа у всіх районах міста. В час канікул важливо зайняти дітей цікавими та корисними заняттями. Тому і виникла ідея відкрити безкоштовні спортивні секції. У Львові є досить багато різних сімей, які є соціально незабезпеченими, які не мають можливості займатися спортом через фінансову неспроможність, тому що ці секції є за дорогими для них. Саме для цього «Самопоміч» створює новий проект під назвою «Доступний спорт». В рамках цього проекту у Львові відкриватиметься мережа різних безкоштовних спортивних секцій. Східні танці – надзвичайно корисна справа. Вони дозволяють тримати у тонусі всі м'язи. В основному рухи створюються за допомогою м'язів живота, але спрямування йде, звичайно, і на розвиток всіх інших груп м'язів. Я як медик можу стверджувати, що власне, східний танець – це є велика користь для здоров'я, оскільки тренуються м'язи, тренується пам'ять, тому що в дітей йде запам'ятовування рухів, запам'ятовування танців. Тренується серцево-судинна і дихальна система. Але маленьких танцівниць більше приваблює краса танців. Вони вже навіть мають свої улюблені рухи. Вони дуже гарні, рухи в них дуже гарні. Наприклад, тряска. Вони дуже цікаві і незвичайні. А ти хочеш на якісь танці? Ні, вони для мене одні. Задоволені заняттям своєї малечі і батьки. Мені подобається, як вони займаються, і гарний тренер, дуже, вони її дуже люблять. Ну а досягти захоче, то досягає багато чого. З початку липня займатися у безкоштовних секціях з фітнесу можуть і старші дівчата. Ви зараз бачили дитячу групу «Солодкі родзинки» та «Східні танці». От. А вже з цього місяця ми відкрили ще одну групу, яка ще не набула такого масштабу. Для дівчат віком 12-16 років, постарше. Вона включає в себе елементи тайбо, степ аеробіки, просто аеробіки, пілатес. Проект відкриття безкоштовних секцій розвиватиметься, і уже незабаром у кожному районі Львова будуть схожі заняття. Віталій Кулачковський, Ольга Євтінєєва, «Наш спорт». Такі от справи, курси валют і прогнози синоптиків далі у випуску. Гараздів вам, побачимось. Гарантія безпеки для вашого бізнесу від компанії «Знак якості». «Знак якості» – ви контролюєте все, залишаючись непоміченими. Євро 9 гривень 73 копійки, американський долар 7 гривень 99 копійок, російський рубль 24 копійки, польський злотий 2 гривні 32 копійки. На середу, 18 липня, синоптики прогнозують хмарну погоду з проясненнями. Невеликий дощ, температура повітря в день 18 градусів тепла, вночі 15 градусів вище нуля, вітер західний 5 метрів на секунду. Літні ціни на квартири від лідера житлового будівництва компанії «Екодім». Деталі за телефоном 224 90 99.